Я хочу прочитати свій вірш «Покровська Коломийка», який відповідає на багато тих питань, які ми сьогодні обговорювали. «Бандерівці мої браття, вибачте ви мені, що немає у пам'яті всіх вас поіменно. Вітер імена розвіяв, позостали псевда, лише мавки лісовії, суть до болю серця. Це повстанки, що змарніли у льохах-криївках, непоховані і стліли, позостали в дівках, найтепер на тамтим світі дівчат тих причиста всіх невістами заставить для Ісуса Христа. Я прокинув серед ночі, душа на ремені, вояки УПА гуркочать у вікна і двері. Що вам, хлопці, чи Україна ще не протрезвіла? Синів своїх бандеровців до себе не взива? Окосіла Україна, кажу, п'є з Москвою, ні отця нема, ні сина, як перед війною. Стривай, кажуть, Дніпро сивий зареве невдовзі. Наберемось трохи сили і гукнемо досить, досить душу пропивати і пам'ять труїти. Тре сокиру нагострити і ходить будити. Воля у вісні не прийде, як жадана милість, бо допоки сонце зійде, ганьба очі висть. Я прокинувся і заплакав. За вікном нікого. Тільки відчай причаївся біля серця мого. Покрий нас своїм покровом. Дай нам, Бога мати, царство Боже під кровом в собі відшукати. Бандерівці мої браття, лицарі, козаки, брак нам вашого завзяття. Вибачте нас за то.